завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії їхні брехливі. От вони брешуть, а ми розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». І почнемо з російської побрехеньки про дружину нашого президента, першу леді. Олена Зеленська нібито закликає жінок вступати до лав Збройних сил України і їхати на фронт. Насправді, цей заклик, він живе от тільки у хворій уяві кремлівських горе-дизайнерів. Вони, значить, скліпали недоагітку. А російські пропагандистські телеграм-помийки що зробили? Вони підхопили фото з цією фейковою листівкою, яку ви вже бачили. Насправді, ані на сайті нашого Міноборони, ані на офіційному сайті фундації Олени Зеленської жінок іти на передову ніхто не закликає. Насправді, вступити до Збройних сил України може будь-яка жінка. І нині у нашому війську абсолютно добровільно служать понад 67 тисяч захисниць. І ніякі так звані мотиваційні кампанії їм для цього не потрібні. Президент Зеленського теж увагою пропагандологи не обділили. Для чергової от такої маячні Russian пропаганда вже навіть бульбафюрера вирішила дістати і використати. Типу, білоруський диктатор злив російській пропаганді інсайд. Мовляв, у керівника нашої розвідки Кирила Буданова все вже готове, прям руки чешуться, щоб усунути президента Зеленського від влади. А насправді, це не більше, ніж вологі мрії двох диктаторів невдах, вусатого і дрібного. А маячню про варіанти так званого усунення президента Зеленського від влади вже можна винести просто в окремий розділ кремлівської методички. А на тлі наступальної операції Збройних сил України на Курщині болотяна пропаганда витягла з рукава заїжджену платівку про мобільні крематорії. Цю жахачку у телеграм-каналах там різних рашистських розтрубили Z-ресурси. Мовляв, в Суми завезли шведські та італійські мобільні крематорії. Типу, в них планують спалювати тисячі тіл українських військових, які нібито загибли на Курщині. А знаєте, що найсмішніше у цьому всьому абсурді? Те, що навіть російські фейкометники вже самі втомилися від цієї маячні сивої кобили. Тому вони вирішили не заморочуватися. Приліпили до цієї побрехеньки якесь випадкове фото з крематоріями. Ще й на тлі снігу. Тому що жахачку про мобільні крематорії у Збройних силах України пропагандологи вигадали ще на початку повномасштабного вторгнення. От, до прикладу. Рівно рік тому болотяна пропаганда вже фейкометила аж про 200 крематоріїв нібито з Німеччини. Такими темпами у Європі скоро не залишиться цих мобільних крематоріїв взагалі. А от хто дійсно їх використовує, ці мобільні крематорії, так це окупанти. За даними нашої розвідки, тільки у квітні 2022 року і тільки у Маріуполі загарбники розгорнули на вулицях міста 13 таких от мобільних крематоріїв. Таким чином окупанти, між іншим, замітали сліди своїх злочинів. У крематоріях росіяни спалювали тіла вбитих мирних жителів. Ну і куди ж без псевдоправославних вкидів росіянців? Болотяні телеграм-помийки кажуть, що українські військові нібито накрали на Курщині ікон, а тепер взялися їх продавати через українську платформу оголошень. І це, звичайно ж, фейк. Причому зробили його дуже криворукі пропагандистські дизайнери. Вони узяли справжнє оголошення, реальні, так, про продаж ікон, і перевернули все з них на голову, як вони люблять. В першу чергу фейкометники підробили імена продавців, а ще вони змінили ціну ікон. От просто так. І головне, поміняли регіон, з якого цей товар. Якщо вірити їхнім от брехливим оголошенням, то ікони продаються у Курську. Звідки цим недолугим знати, що платформа оголошень, яку вони взяли за основу, вона покриває тільки населені пункти України в межах кордонів 91-го року. А той Курськ серед назв українських населених пунктів, ну як здрасті, його там нема. От чого тільки не вигадують ті болотяні фейкометники, щоб просто огульно дискредитувати наше військо. Але як би не старались, виходить все одно, як завжди, криво та ганебно.